Ну, безстрашні хлопці. От за них взагалі аж душа радується. І вони от з СПГ валять, розбивають ті їхні бойниці. Як режим тишини затища, вони подають команду. Слава Україні! І всі блокпости, які стоять, середній, дальній, ну, ніч, тишина і такий клич. Це як бойовий у нас, розумієте, і піднімає дух у наш армійський. Добре. Героям слава ж відповідь. Тому ж слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе, ну і, звісно, Путін хуйло. І ще тоді кричимо, там, москалі, я вже забув, як там, москалі щось там, ну вони кричать. Починається далі. І так тут підтримка офігенна ночі. Дух наш козацький.